Саме час перейти до другої теми. І вступним відео в цій темі буде... Я б порадила кілька речей. Сьогодні кожному українцю подивитися навколо себе. Оцінити своє середовище, свій набір занять в житті, те, скільки він приділяє уваги новинам і соцмережам, пройтися генеральним прибиранням по всім цим пунктам і чесно собі відповісти, де ти лежаєш. Угу. Можливо, в твоєму житті забагато токсичних людей, які сьогодні тобі аж вкрай не потрібні, бо ми всі, як ви зрозуміли з нашої розмови, передос у нас всіх поганий. Я б запропонувала зробити це прибирання по всіх цих пунктах. Трохи обмежити соцмережі, трохи обмежити новини. Передивитися, скільки часу витрачаєте на саму токсичність саме ви. Когось засуджуєте, про когось тервените, комусь пишете хейт в коментарях, десь розводите срач, десь виходите і пишете допис у Фейсбуці, від якого вам здається, що ви просто зараз на верхівки Евересту всіх поклали на лопатки. На жаль, ні. Тому що зараз ви випустили лише свою злість, свою безпомічність від того, що ми досі не покарали того клятого ворога. Не треба знаходити ворогів серед тих, хто з вами поруч. Треба, як каже мій чоловік, випіжівати ворога з України. Я б порадила не сратися аж так багато, бо це отруює всіх. Тих, хто среться, тих, хто це сприймає, це нас виснажує. Це забирає останки нашої енергії і здоров'я. Це ніколи, срачі ніколи, в будь-якому разі не призведуть до хорошого. Це в будь-якому випадку призведе до трагедій, боль, сліз. А в нас цього аж занадто. Я порадила опановувати нові навички. Я теж хочу порадити Маші Єфросініній опанувати нову навичку. Тому що в той момент, коли Маша виходить і в білому пальто починає розповідати, що українцям треба подивитися навколо себе і зрозуміти, що з нами не так, де ми продукуємо дуже багато токсичності і хейту, і що треба не знаходити ворогів серед тих, хто поруч, а треба, значить, бути позитивним, там, я не знаю, чимось, Маша забуває, що цей газлайтинг в її виконанні – повторювана історія. І вона ледь не в кожному інтерв'ю українцям, якимось віртуальним, до якої вона не може навести приклад, вона може сказати у мене в коментах, там, ми не знаємо, хто там живі люди, не живі люди, справжні, не справжні. Ситуативний цей комент був, чи може дійсно якісь люди є, які постійно там активно себе проявляють, для них це, я не знаю, розвага. Ми не можемо сказати, у Маші немає приводу сказати на українців, вона не робила таку вибірку, яка говорить, що значний відсоток українців живе хейтом. Вона говорить, українці, хейт і так далі. Вона дуже часто про це говорить. Зараз буде ілюстративна частина цієї штуки. Але у мене є 30 відео, ну так, нормально, я пошукаю більше, ну не 30, окей, 20 точно, і скріни висловлювань Маші, де вона говорить, що її оточує і українцям треба стримувати свій хейт. Я бачу в цьому дуже велику проблему, тому що Маша займається створенням екосистеми, в якій українці зображені хейтерами. Натомість, насправді, що відбувається, є одна Маша, яка виходить і кожен раз розповідає, які всі навколо хейтери. На підставі там того, що їй сказали, що не треба пиздіти, що вона не говорить російською мовою, або не треба звинувачувати українців у лицемірстві, тому що, як там вона сказала Христині Соловій, що вона лицемірна, нетолерантна, і саме її нетолерантність приводить до ворожості в Україні, а не якась інша позиція якоїсь умовної Маші Фарсіни. Але у своєму етері я можу сказати, у мене є 20 підстав говорити про Машу Єфросініну, що вона створює простір з токсичності в Україні. І у мене немає таких підстав говорити про українців, що вони створюються. Це відповідальність Маші Єфросініна, яка ходить і цей меседж, маючи величезну платформу, скрізь просуває, створюючи для українців образ суцільних хейтерів. Але ротом в цьому виступає Маша. Я блогер, який веде 15 років в Регулі.
У мене є різні коменти. Мені приходять вони в особисті повідомлення, в повідомлення під мої ефіри, в контроверсійні мої ефіри. Там, де я не кажу про Петрова, то, що від мене очікують почути, і, значить, все, піздець. Я читаю ці коменти, і я не бачу хейтерів. Я не бачу хейтерів. Я бачу, ну, або якісь абсолютно відверті, там, ну, взагалі, там, якісь... Путін живі, там, чи ще щось, це просто йде зразу в бан. Або я бачу можливість спроби діалогу зі мною. Або я бачу розчарування, але я даю людям право бути розчарованими, тому що я дійсно можу розчарувати в якихось моментах. Я не бачу хейту. Я роблю контент рагулів, контроверсійний, за який мене могли б проклинати безліч людей. І я за 15 років не зробила висновку, що українці хейтери. Я зробила висновки, що українці розбираються. Що вони... Розглядаю, що вони не завжди задоволені, це нормально. Но у мене немає підстав стверджувати, що українці хейтери. А у Маші Фарсіни є. Причому, що найбільшим хейтером з усіх українців, яких я бачила, є якраз Маша, яка системно, я не знаю, це її так поплавило, чи, можливо, якась методичка просто з ній зайшла, яку їй треба озвучувати. Вона постійно українців звинувачує у хейті. І це фраза, на яку в мене є підстава. На відміну від Машиної, те, що вона зайшла в Інстаграм, і там її всі не люблять, і значить Україна – культура, країна хейтерів. Давайте ж слухати декілька зразків її висловлювань в різних інтерв'ю. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською. До того йшло, показники трансформування були, закони приймалися, молодь вся говорила українською. Мої діти блискавично говорили українською, перейшли читати, дивитися, спілкуватися на українську. Ні, це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними срачами. Якщо всі виживуть, публічні люди, і не згорять, і не зненавидять, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках, і виживуть. Ми можемо стати нелюдями, Христино. Нелюдями. Ми можемо стати нелюдями. Ми можемо стати нелюдями. Порівняйте це з фразами активними від Арістовича про постійне розлюднення українців. Ми розлюднюємося трошки більше, ніж повністю, кожен день. І Маша розповідає, що насправді українізація, вона якимось би чином була, вона в цьому не брала участі взагалі ніяк, но ми якось до цього рухалися. А так ми своїми срачами, якими срачами, вона не може навести приклади, вона просто говорить штампом і прикриває те, що ми стаємо нелюдями. Слухаємо далі. Гугл. Ага, а що от людина зробила за весь цей час? І сформує свою думку щодо цієї і цієї особистості. А не послухає Єфросініну, потім цей тікток виріжить, потім Єфросініна засирала Вінника або виправдала Вінника в нашу третього надано. І по тіктоку шана! І сторонники Вінника, і противники Вінника будуть цим жонглювати, а я тільки отак сидіти і в черговий раз терпіти травлю. Що воно дасть? Ну, ви зрозуміли. Приблизно екосистема українських соцмереж виглядає так, що всі просто слухають, чекають, поки Маша Єфросініна щось погано скаже, розбере, і всі, значить, влаштовують Маші постійну травлю, ментальний розстріл, так би мовити. Мені здається, що ця війна покраїти поплавить більшість настільки, що цих берегів не буде. А війна переплавляє все так, що ти тільки рефлексуєш якимись своїми больовими точками. І на сьогодні я повністю видалила навіть завантаження Фейсбуку, бо це ментальне руйнування, це ментальний розстріл. Це не те, щоб срачі. Срачі в Інстаграмі, в доброму, прекрасному, колись Інстаграмі. А це ментальний розстріл, це ешафот. Ментальний розстріл, ешафот, травля, хейт, нелюди. Це різні інтерв'ю, і я їх відгортую від сьогоднішньої точки назад. Тільки що було два інтерв'ю, останні, там, осінь, зима, оцей період. А тепер, ну, звичайно ж, ми не можемо не згадати, в принципі, класику. Я пропоную перейти на російську далі. Нас з вами заклюють, Наталочка. Я думаю, що це просто буде для вашої аудиторії, це буде подразнюючим. Нас просто заклюють. І тут ми бачимо, в принципі,
намагання сховатися за тим, що тебе захейтять, забулять, затравлять, зроблять з тебе нелюдя, точніше нелюді на тебе нападуть і зжеруть, а все це спроба людям закрити рота. Спроба людям закрити рота до того, як ти висловишся, щось незручне скажеш, знаючи, що ти це скажеш, ти таким чином ставиш собі запобіжник. А потім говориш, ну я ж казала, дивіться, заклювали, готуючись сказати якусь херню. Наприклад, давайте будемо ефір робити російською мовою через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Росії, відкритого в Україну. Ну, треба сказати, що люди заклюють, а потім говорити російською мовою. Похер. Похер, наскільки це буде великим подразником. Треба просто звинуватити людей у тому, що вони відреагують на це. І сказати, що їхня реакція – це щось нездорове. Але якщо ви думаєте, що у Маші цей арсенал зброї з'явився тільки після повномасштабки і то через 2 місяці, ні, не тільки до, після повномасштабки. До повномасштабки теж все було стабільно. Українці летіли в чорну діру хейту. Мне кажется, сегодня это надо подчеркивать, потому что у меня периодически есть ощущение, что мы летим в какую-то черную дыру. Так так и есть. С тем количеством мерзости и агрессии, которая вскрылась в людях, особенно в последние годы. Даже, Саш, давай так, даже если оно иногда, в принципе, как сказать, где-то даже оправдано или имеет на то свои причины и основания, да? Тобто, навіть якщо виправдано, говорить Євфросініна в інтерв'ю перед повномасштабкою опубліковане. Я ЄТР про нього робила 5 лютого. Навіть якщо Євфросініна знає, що у людей буде подразнювальна реакція на українську мову, навіть якщо Євфросініна знає, що вона ще кучу іншого піздіжа зробить, вона все це робить, знаючи, що це викличе такі обставини, для того, щоб потім звинуватити українців у тому, що вони хейтери. Якось це все, узагальнювши і таврувавши українців. Але не забувайте, хейтери – це українці, а Маша Євфросініна – квіточка. І знаєте, я отак зайшла в свій Фейсбук Євфросініна, ну, вчора, щоб згадати, що я про неї писала. Ну, і, зокрема, згадала про нам треба поговорити. І про мієтер від 5 лютого не треба говорити з тими, хто нас не чує. І також згадала мій пост через тиждень після цього посту, після того етеру, де знову ж таки Маша Євфросініна розповідала, що найкраще нашому народу дається об'єднання проти когось. Але мені здається, що Маша дуже вправно створює певний подразник, і коли на цей подразник діє, цей подразник діє на аудиторію, звинувачує аудиторію у хейті. Це абсолютний газлайтинг. Це, не побоюся цього слова, методи російської методички. Це арістовщина. І у Маші ця херня проявляється не лише в її інтерв'ю, і не лише, коли вона запрошує там Альону, щоб розказати, да, у нас же стільки хейтерів, ну, на хороший ґрунт покласти це все. Маша це робить навіть в проєктах, які взагалі не пов'язані з тим, що вони можуть викликати якусь відверту агресивну реакцію на себе. Але там Маша заходить з іншого боку і знову ж таки транслює якесь хворобливе і неадекватне сприйняття українців. І мені здається, що якщо людина настільки сильно шукає в українцях хірові риси, то вона навряд чи себе з українцями співвідносить. Тому що я не бачу простору для Маші з одного боку накидатися на Соловій для того, щоб відбілити себе всіми цими тезами, які вона зробила, і з іншого боку намагатися прорефлексувати себе настільки потужно, що вона через українців в собі шукає недоліків, як в українці. Давайте послухаємо. Я, знаєш, через що ще страдаю? Що от якби ми зараз з тобою посралися, побили одне одного по пиці, потім поцілувалися, потім розлучилися, а потім ще друг на друга в соцмережах сралися, цей би випуск подивилися набагато більше. Якщо ми будемо говорити лише про соціальну тематику, вона сьогодні чомусь людьми прогортається. Давай щось таке зробимо, щоб це подивилися. Поцілуємось. Заради переглядів все, що завгодно.
Українці дивляться тільки те, де срач. Ну от просто. Ви розумієте, в соціальному проєкті без прив'язки до того, що навколо хейт, без прив'язки до того, що ти можеш з цього приводу висловитися, як Маша, в принципі, виходить і в першій хвилині спілкування говорить про те, що українцям насправді гольстросоціальний контент не цікавить. По-моєму, насправді, це дуже велике от, викривлення психіки. Маша весь час хоче сказати про себе, але транслює це на українців, яких відділяє від себе очевидно, бо вона біла і пушиста, а українці якісь суцільні хейтери, ми станемо нелюдями, у нас ментальний розстріл відбувається, нас заклюють, ми літімо в чорну діру. Але я хочу знову ж таки показати вам канал, з якого відео, з якого я тільки що процитувала. Це канал Відвал Ніг або All Inclusive. YouTube проєкт від Олександра Терена. Він разом зі своїми медійними друзями досліджує міста для того, щоб перевірити, наскільки вони безбар'єрними є. І таким чином, ну, по-перше, це ну, такий собі соціальний насправді аналог. Як цей проєкт, якому Оля Фреймут, там, де вона інспектор Фреймут, тільки пов'язаних з інклюзивністю просторів і інклюзивності бізнесу і приміщень. І Олександр Терен показує, як людині з інвалідності важко взаємодіяти з зовнішнім світом, який не адаптований до інвалідності інклюзивно. І це дуже кльовий продукт, тому що він насправді нам нагадує, окрім всього іншого, окрім того, що інклюзивність необхідна для людей з інвалідністю, вона стосується кожного насправді. Кожного українця на різних етапах життя стосується інклюзивність простору. Тому що коли ти маленький, тобі важко переступати через поріг, тобі один рік, то краще мати якісь підготовлені для цього приміщення, коли ти отримав травму і, наприклад, тобі важко пересуватися, ти частина тимчасову травму, ти теж зразу починаєш цікавитися інклюзивністю простору, який ти оточує. Коли ти народжуєш або є батьком дитини і йдеш з нею, з візком, ти теж відчуваєш питання на інклюзивності простору, тощо. І цей проєкт «Відвал ніг», він кльове нагадування про те, наскільки це важливим є для нас усіх. Але знову ж таки, Маша Єфросіна приходить для того, щоб взяти участь у соціальному проєкті. І до Олександра Терена насправді дуже велика зараз медійна увага. Але Маша обирає почати спілкування в кадрі з... Я знаєш, через що ще страдаю? Що от якби ми зараз з тобою посралися, побили одне одного по пиці, потім поцілувалися, потім розлучилися, а потім ще друг на друга в соцмережах сралися, цей би випуск подивилися набагато більше. Якщо ми будемо говорити лише про соціальну тематику, вона сьогодні чомусь людьми прогортається. Давай щось таке зробимо, щоб це подивилися. Поцілуємось. Заради переглядів все, що завгодно. Ну от, не посремося, ніхто дивитися не буде. І це те, в принципі, основне, на чому я хочу наголосити. Ми багато разів вже проговорили тему мови, ми багато разів проговорили тему обслуговування інтересів аудиторії, ми багато разів проговорили тему розмивання кордонів між Росією і Україною, тощо. І зараз відбуваються дискусії, які були спровоковані вчорашнім інтерв'ю, вчорашнім висловленням Маші Єфросініни і Христини Соловій. Але питання в тому, що для мене наразі одним із найбільш повторюваних рефренів в творчості Маші Єфросініни є постійний газлайтинг українців стосовно того, що вони шукають тільки б кого розіп'яти. Ми знов повертаємо екзамен на мій канал, і я страшенно тішуся, що ми робимо це завдяки тому, що є сміливі артисти, які сьогодні погоджуються на інтерв'ю. Бо все дедалі це стає складніше. Я, власне, їх розумію. Сьогодні всі бояться давати відверті інтерв'ю, тому що самі знаєте, що відбувається з публічними людьми. Вони стають головною мішенню. Мішенню, ми навколо нелюди, ментальний розстріл, ешафот, тощо. Я зацитую знову ж таки Кучму.
Російські журналісти, що заявляють про гноблення російської мови, могли б для повноти картини згадати і про те, що в нашій Верховній Раді є депутати, які принципово виступають тільки по-російськи. Небажання користатися українською мовою демонструють і деякі місцеві керівники на Сході і Південному Сході України. Така демонстративність зачіпає душу багатьох українців. Звідси їх емоційні перегини. Ці перегини потім стають улюбленим об'єктом цитування частини російської преси і приводом для малокомпетентних коментарів. І от у мене питання, а як так вийшло, що у 2003 році Леонід Кучма ставить підпис під текстом, в якому описують стандартну поведінку Маші Єфросініної, яка квіточка і за все українське. Але вона обирає називати лицеміркою Христину Соловій за те, що та не толерує українофобію і говорить, тут я виписала, я мало цитат далі буду давати, але два відео ще зацитую, говорить, що Христина Соловій – це лицемірка, бо ця позиція нетолерування українофобів, слово українофоби не звучить, звичайно, ця позиція і приводить до ворожості в країні. А як так? Тут Кучма описує російських журналістів, які говорять весь час про гноблення російської мови і не говорять про гноблення української. І ця демонстративність зачіпає, з'являються емоційні перегини, і ці ж перегини використовують російські журналісти. Як так нам Кучма описує 20 років тому поведінку Маші Єфросініної в динаміці, яку я спостерігаю, яке інтерв'ю не візьму, вона обов'язково там розповідає про те, які ми нелюді, як ми ведемо на ешафот, і як українці взагалі погрязли в хейті. Хоча насправді, якщо вже й говорити про підґрунтя для такої фрази, то я бачу тільки Машу, яка транслює цей хейт постійно і безкінечно.